Безжалостное и суровое украинское ток-шоу. Це говорить Країна на телеканалі Країна. Олексій Суханов, вітаю вас. Попід річкою гуляв та кохання потеряв. Або зрада на швидкості 240 кілометрів за годину. Та ось така тема нашої програми на сьогодні. Зустрічайте нашого героя Любомир. Любомир від слова «любов» і слова «мир». Але ці слова більше невідомі нашому герою. Зустрічайте. Доброго дня, Любомир. Здрасте. Любомир, це програма «Говорить Країна» на телеканалі «Країна». Я її ведучий Олексій Суханов. Вітаю вас. Я знаю, я смишльоний. Скажіть, будь ласка, Любомир, як ви зрозуміли, що ваша дружина вам ізміняє? Я поняв, що мені ізміняє моя жена, коли вона сказала: «Іди десь часик погуляй, я тобі буду ізміняти». Ну, я пішов, походив попід річкою. Ну, у нас просто в селі розвлечення особо нема. Ми або попід річкою ходимо, або заглядуємо в іномарки і дивимося, яка в них максимальна скорость на спідометрі. В общем, я дивлюсь, стоїть іномарка, якої я не разу не бачив в нашому селі. Подходжу, дивлюсь в окно, а там аж 240 кілометрів. Скільки? 240, представляєте? І я на радостях побіг розказати жені. Заходжу додому, залажу під одіяло, а там помимо мене і неї ще якийсь бородатий мужик лежить. Я іспугався, він іспугався, вона довольна. Думаю, розкажу і йому про спідометр. Подходжу до нього, а він щось розтірявся і плигнув в окно. Другий етаж мог і ногу поламати. Любов зла, віра незламна, Надія Савченко, Мирослава зрадниця. Зустрічайте жінку Любомира Мирослава. На, привіт, Сайко, що ти? Немає. Іди там погляди. Мирослава. Від слова «мир» і слова «слава». Або ще, як називають її в селі, «гніда». Мирослава, чи зраджуєте ви своєму чоловіку? Ні, я йому не зраджую, я йому просто ізміняю. Розкажіть, що сталося в той роковий вечір? В общем, я кажу йому: «Піди десь часик погуляй, я буду тобі ізміняти». Ну, він пішов, мабуть, погуляв десь попід річкою, або, може, навіть в машини позаглядав в іномарки, скільки там скорость максимальна на спідометрі. Я не знаю, у нас в селі розвлечень небагато. В общем, вертається він раніше, а у мене під одіялом ще якийсь мужик бородатий лежить. Він злякався, муж злякався, я довольна. Ти скотина, ти скажи, з ким ти мені ізміняєш? Он вже все село надо мною сміється. Всі знають, один я не знаю, мені теж інтересно, може. Я хочу признатися, мій любовник – це ведучий програми «Говорить Країна» на телеканалі «Країна» Олексій Суханов. Вітаю вас. Хто ж цей загадковий коханець? Що ж це за ведучий програми «Говорить Країна» на телеканалі «Україна» Олексій Суханов? Вітаю вас. Дізнаємось після реклами. Давайте бігом, мені інтересно. Далі у програмі. Апч! Любомир, Мирослава, ми мовили його приїхати до нашої студії, тож зустрічайте ведучий програми «Говорить Країна» на телеканалі «Країна» Олексій Суханов. Вітаю вас. Вітаю вас. Доброго дня, Олексій.
Розкажіть, будь ласка, що сталося в той вечір? Значить, у мене закінчились теми для передачі, і я вирішив поїхати в найближче село до Києва. А ви в сторону Бучі чи Бравару? В сторону Бравару, не перебивайте мене, будь ласка. Ось, я приїжджаю в найближче село і кажу, а де у вас є тут якась гніда? Мені кажуть адресу Мирослави. Угу. Угу. Мирослава. Угу. Що ви гукаєте? Не перебивайте мене, будь ласка, дайте розказати. Отже, я їду до Мирослави, вона відправляє свого чоловіка десь часик погуляти попід річкою. Може на спідометр триглянуть, я не знаю. Ось, потім він вертається, лягає під одіялко, а там я бородатий лежу. Він злякався, я злякався, вона довольна. Потім він хотів мені сказати щось про спідометр, я згадав, що забув закрити машину. Бистренько пригнув з вікна, зламав ногу. Поки дійшов до машини, дивлюся, там вже все село дивиться на мій спідометр. Ось я і зібрав вас всіх тут, щоб вирішити головну інтригу цього вечора. Скільки в мене на спідометрі? Так а скільки? 240. А я знав, я знав. Подожди, це якщо 240, то хто тоді твій любовник? На жаль, ми так і не знайшли коханця Мирослави. А з вами була програма «Говорить країна» на телеканалі «Країна». Я її ведучий Олексій Суханов. Вітаю вас. Нехай проблеми та незгоди не роблять вам в житті погоди. Тема нашої наступної передачі – скандальний ведучий краде чужі фрази. А з вами була програма «Говорить країна» на телеканалі «Країна». Я її ведучий Олексій Суханов. На все добре. Вітаю вас. Ветераны космических войск!